Безбарвний сірий перехід від сяючої снігом зими до яскравої весняної зелені, приправлений перепадами атмосферного тиску, авітамінозом та загальнодержавними негараздами. Чудовий коктейль для депресивних станів, що не така вже й рідкість і в нашому місті. Ви бачите, що робиться у нас у Україні. У нас же в Україні повна депресія, 100%. Не дай Бог телевізор новості посмотреть, так, а так в житті нічого. Внуки є, діти є, у них все нормально. Новості посмотрел, от і хандра, і фактори всі. Розпізнати симптоматику депресії неважко. Проблема найчастіше в тому, що людина не може неупереджено, ніби збоку, оцінити свій психоемоційний стан. В 21 веке люди сталкиваются с частыми стрессами на бытовом уровне, ссоры с родными, проблемами на работе, которые приводят к нарушению сна, раздражительности, снижению или повышению веса, массы тела. Они заедают стресс или вообще отсутствует аппетит, отсутствует удовлетворение от жизни, отсутствует радости, нарушается сон. Они часто перекручивают, обдумывают те мысли, те переживания, которые они надумывают себе или они на самом деле есть. Психологи кажуть, для ліквідації депресії можна вжити своєчасні немедичні заходи. Хотя бы выговориться. Это первый метод, который дает какой-то результат. Очень действенные методы, даже где-то погладить, где-то вот помурлыкать вместе с любимой кошкой, где-то что-то оказать. Ну, видеть даже то, что людям бывает хуже, чем тебе в этот момент. Вот, оказать какую-то помощь людям, вплоть до того, что пусть это будет детский дом, пусть детский сад. Показать свою значимость. В таком случае, это очень действенно получается, потому что переключаешь свое внимание. Это просто вечерняя прогулка. Якщо ж не потурбуватись про свій емоційний стан і дозволити звичайній хандрі загнати себе в кут, коли все здається непроглядно похмурим і безрадісним, прогулянками і розмовами з близькими справу вже не поправити. Все симптомы могут обостряться и усугубляться, и человек не знает выхода из этой ситуации, поэтому он будет переходить в фазу глубокой депрессии, и тогда человек не знает, как выходить из этого положения, с этого состояния, и у него появляются суицидальные мысли. Если вы не можете справиться с этим состоянием, тогда нужно обращаться, конечно же, к врачу-психиатру. Он подберет достойное лечение, такое, которое под дійде самому пацієнту, тобто індивідуально буде підбор препаратів. У Криворіжців є свої особисті ефективні засоби боротьби з негативом. Кажу, художественний самодіяльний тут ансамбль на Карачунах, заряджаюсь позитивом і даю хороші результати. П'ю кофе і общаюсь з друзями. Що в комп'ютері в танки поіграв, а що там ще? То, щоб радість від життя не стала ностальгічним спогадом, в період сезонного авітамінозу треба раціонально харчуватись та вживати полівітаміни. А універсальні антидепресанти, пухкі тварини, жваві діти, прогулянки на свіжому повітрі, заняття спортом, гарна музика і, звісно, живе спілкування з комфортними людьми ніколи не втрачали і не втратять своєї ефективності.